Сьогодні будемо це робити із нашим гостем в студії. Раді вітати Зорян Шкіряк, радник міністра внутрішніх справ у 2014-2021 роках. Мої вітання, пане Зорян. Доброго вечора, слава нації. І смерть ворогам, безумовно. А до речі, про ворогів. У них сьогодні був, принаймні, у певної частини росіян, був дуже тривожний ранок. Справа в тім, що в 10 містах Росії на радіохвилях пролунало оголошення про повітряну тривогу і загрозу ракетного удару. Пізніше в тамтешньому міністерстві з надзвичайних ситуацій вирішили навіть не робити вигляд, що вам почулося, а сказали, що це, мовляв, отака хакерська атака була. Отаке от відчуття війни, яке тепер вже не в телевізорі, не в пропагандистських ток-шоу, не в пабліках, а буквально у тебе в ухах. Воно якось вплине на тамтешнє населення? Або вони вже, так би мовити, в своїй реальності, яку нам важко зрозуміти? Вони справді живуть в своїй реальності, яку нам важко зрозуміти. І ви ж бачите, що сьогодні вже майже 150 тисяч трупів, а якщо брати ще з іншими там санітарними втратами, то я думаю, що перевалило вже далеко за 300, але тим не менш це от населення абсолютно таких тупоголових баранів, який до цього часу може споживати всю ту пургу, яку їм вкладають в уха російські пропагандисти і особисто кремлівський недолюд. І тому я не очікую, особисто я тут налаштований песимістично, я не очікую нічого, ніякої якоїсь бурхливої реакції від цього населення. Я не називаю їх народом, тому що ані до народу, ані до нації вони не мають жодного відношення. Це абсолютно втрачене, це абсолютно хворе і безнадійне населення, ну, можливо, там за винятком якогось 0,1%. І тому, ну, паніка, так, я вважаю, що це дуже добре і прекрасно, що вони можуть сьогодні відчути, принаймні на ментальному рівні, що війна обов'язково прийде і в їхній дім, а для мільйонів уже прийшла, як я вже сказав, тому що, якщо говорити про загальні втрати, то майже там 400 тисяч, може, якщо з пораненими, і під 150 тисяч вбитих російських фашистів. Це достатньо серйозна цифра, вона просто фантастична для російської імперії і для, власне, цього населення. Але ми бачимо, що вони мовчать. Це абсолютно забиті люди, яким вимили все людське, яким вимили мозок. І тому хай лякаються, але якогось зворотнього чекати від них якихось, знаєте, бунтів або виходів на акцію з гаслами «припинити війну», найближчим часом цього не відбудеться. Їх змушує реагувати тільки шлунок і власна кишеня, та й то, відверто кажучи, у мене і на це надії немає, тому нам потрібно робити свою справу і менше звертати увагу на те, що вони там думають, як вони реагують, та байдуже. Ось це вже питання другорядне. Але те, що потрібно їм постійно нагадувати про те, що ймовірні і ракетні удари, ймовірно, і по Москві прилетить обов'язково, і в Санкт-Петербург. Це, я вважаю, дуже правильно і дуже корисно, щоб ці наволочі усвідомлювали все, що їх чекає в майбутньому. Ну, власне, стежити за їхніми настроями і за їхніми реакціями – це все ж таки важливо, хоча б для того, щоб розуміти, а які ж больові точки і куди її, так би мовити… Безумовно, ні. Моніторити, моніторити, аналізувати. Я маю на увазі, це обов'язково потрібно робити. Я особисто також цим постійно займаюся і постійно моніторю там і певні їхні пабліки для того, щоб розуміти, які там настрої відбуваються.
відбуваються, і мені скидають інформацію відносно тих подій, там розгортаються. Я маю на увазі тільки одне, що покладатися на те, що там щось всередині заворушиться, ну, не варто. Якщо станеться, станеться. Але після того, як вони покірно пішли на мобілізацію, це, в принципі, все стало однозначно. До речі, абсолютно, так. До речі, прекрасний приклад. І я вам скажу, що оголосить він наступний там етап мобілізації, це раніше-пізніше обов'язково станеться, хоча вона і зараз триває. Повірте, що нічого не буде. А от з цього приводу я, до речі, хотіла уточнити. От вчора ми чули оцю промову, послання. Сьогодні, я сміявся, так. Сьогодні ми чули таке дуже лаконічне чомусь продовження цієї промови оці, на цьому шабаші в Лужниках 5 хвилин. Там Лепс більше на сцені був, ніж Путін. Але, от, власне, враження з цієї промови у порівнянні, так би мовити, на контрасті відчуєте з різницею з промовою того ж Байдена в Києві, а потім в Варшаві. А ще про те, що ж не було озвучено. От ми про мобілізацію щойно говорили, багато хто припускав, що може бути, приміром, оголошено війну, а не СВО, оце не зрозуміло. Ну ми вже це чуємо останніх півроку. Або так, тотальну так. мобілізацію, але цього не сталося. Ну, все одно диктатор побоюється, особливо, бачите, от вони оминають в рамках цієї мобілізації великі міста. Там, ну, там умовно кажучи, там свої Москву, там Пітер, інші міста мільйонників. Він все одно побоюється, що якась реакція може відбутися. Знову ж кажу, я і зараз залишаюся тут з песимістом в цьому сенсі. Я переконаний, що ніякої значить, реакції не відбудуться, всіх нагнуть, всіх запруть, коли це буде потрібно. Але наразі вони займаються фактичним геноцидом уже свого населення, тому що вони фактично винищують там певну частину корінних народів, так, ну, там, умовних там, бурятів, тувинців. Ви ж бачите, що забирають з далеких там, сіл, аулів, з невеликих містечок. Цього запасу їм ще вистачить. Наскільки я пам'ятаю, десь я почув інформацію, що загальний їхній мобілізаційний потенціал там близько 20 мільйонів. Так що ви можете собі уявити, які це обсяги от того людського м'яса, яке не шкода. І тому тут, ну, тут чогось особливого не варто очікувати. А що стосується його спіча, що першого, що другого, тобто що вчорашнього, ну вчорашній це просто сміх, це абсолютне остаточне падіння взагалі будь-якого, навіть мінімального натяку на авторитет. Це виглядало досить потворно, це виглядало досить недолуго. І, власне, все прогнозовано. От ми з своїми друзями і відомими аналітиками, і військовими аналітиками, і політологами якраз прогнозували, що ж він скаже. Ви знаєте, вгадали майже на 95%. Якщо не брати от його, значить, оцей останню спробу ще раз намагатися грозити ядерною кувалдою відносно там призупинення членства в, значить, в договорі ядерному ядерній угоді. Да, так, да, угу. Про розповсюдження наступальних озброєнь, там те, що вони інспекторів більше пускати не будуть. Ну, я думаю, що інспекторів вони можуть і не пускати, тому що інспектори можуть побачити, що його ядерна зброя, його ядерний потенціал такий самий фейк, як і його сармати там і все інше. І тому це також, я думаю, абсолютно не зачепило цивілізований світ, окрім, звичайно, зворотньої реакції і, безперечно, чітких сигналів з іншого боку на рахунок того, що ці речі є неприпустимими. Тому, власне, цей виступ, ну, як на мене, він прекрасний, я маю на увазі, з огляду на ту ситуацію, яка відбувається, тому що ми побачили абсолютно розгубленого, абсолютно невпевненого, абсолютно переляканого
оцього кремлівського діда, який мямляв. Ви ж бачили, що це було таке схоже, знаєте, на Леоніда Ілліча Брежнєва на 26-му з'їзді КПРС. От. І тому для нас це якраз позитивний сигнал. А що стосується сьогоднішнього цього виступу на цьому черговому сатанинському шабаші в Лужниках, ну, я вам скажу, я потім читав там, і дуже багато зараз от йде інформації, порівнюють дві фотографії. Його виступ вчорашній, де, ну, об'єктивно, радше за все, він був там справжній. І виступ сьогоднішній, вони справді не схожі. Там є відмінності. Тому, насправді, я не виключаю, що сьогодні в Лужниках була якась інша людина. Щодо самого змістовного навантаження, ну, цирк. Ви знаєте, я думаю, що навіть от ті, оці, от, значить, зігнані туди за 500 рублів або там бюджетників, оця масовка, я думаю, що 80-90% з них так само розуміли всю неадекватність, потворність, цинічність і безглуздість цієї чергової пропагандистської акції в кращих традиціях російського фашизму. Ну, взагалі, і, іншими словами, говорити. Баяни на сцені – це, так, так би мовити, так, символічно. Так. І ці дурачки оці вийшли в тих шоломах, ви бачили, там, порівняння цих епох. Ці, значить, російські фашисти, цей виступ дівчинки, значить, буцімто з Маріуполя, і оце як заставляли. Ну, значить, оця от настільки огидна театральність, настільки воно все нещиро. І я думаю, що і ті, хто там перебував, і ті, хто будуть дивитися, якщо ще будуть дивитися, вони також прекрасно розуміють, що це просто театр одного актора і купки ублюдків, які поки що крутяться біля нього. Але я думаю, що як тільки його падіння стане остаточним, остаточно зрозуміли, то всі вони дуже швидко перевзуються у повітря. І на цьому контрасті те, що відбулося в Києві і те, що відбулося у Варшаві, ну, я вам скажу відверто, це просто фантастика. Це насправді візит Байдена до Києва і візит Байдена до Варшави. Вони увійдуть в історію, так само, як і їхні промови. І вчорашня промова у Варшаві, скажу відверто, я людина, в принципі, яка тримає емоції, але в мене йшов мороз по шкірі, коли я його слухав. Тому що перед нами був лідер цивілізованого світу. Планетарний лідер цивілізованого світу, який в 20 хвилин, там трошки менше, по-моєму, навіть, вклав такий глибинний зміст того, що відбувається сьогодні і в першу чергу в Україні, і взагалі в світі. От геополітичний зміст, я б сказав, що, ну, я думаю, що вже жодних сумнівів в будь-якої адекватної людини, я маю на увазі людина адекватною, для якої питання демократії і свободи не обговорюється, стало все зрозуміле. І тому це безумовна перемога. І ця перемога буде досягнута на полі бою, тому що ми справді не одні. І ви знаєте, мені було приємно, що враховуючи ту ситуацію, яка сьогодні розгортається і в Молдові, і там справді йдуть спроби російських спецслужб і російської воєнщини, значить, розколоти суспільство і, ну, фактично захопити Молдову. Він навіть звернувся до Майі Саунду, яка була також присутня на його виступі, і висловив слова підтримки. Це дуже потужно. Ну, я вже мовчу про те, як він говорив про Україну, про наш великий народ, про нашу єдину потужну і героїчну націю, і про перші дні війни, і про те, що він побачив учора в Києві, і про його зустріч з президентом України Володимиром Зеленським. Ну, це справді, це фантастично. Ми живемо в дуже трагічний, але в той самий
в той самий момент і героїчний час. Він справді сьогодні пишеться нова світова історія, і її пише український народ, і її пишуть наші славетні героїчні Збройні Сили України. Її пише разом з нами весь цивілізований світ. Тому відчуття того, що ми не одні, що з нами сьогодні, ну, практично весь світ дає не тільки якусь надію. Сьогодні ми вже не надіємося, ми не сподіваємось, ми віримо і ми знаємо, що ми переможемо. Я вже мовчу про оголошені нові пакети допомоги, про нові надходження, які вже найближчим часом будуть в Збройних силах України. І, безумовно, є і тіньові речі, які ніхто не обговорює публічно, але які дуже скоро відчує на собі кожна російська потвора, кожен російський вбивця і кожен російський окупант і фашист, який сьогодні своїм брудним чоботом продовжує топтати нашу святу українську землю. Тому тут давайте далі детальніше про те, де топчуться по нашій святій українській землі. Власне, вже можемо констатувати, що той самий анонсований наступ Росії на сході вже триває вже певний час, за різними оцінками, близько місяця або 10 днів, але так чи інакше він вже в процесі. Намагаються розвивати окупаційні війська на напрямках Бахмуту, Авдіївки, Вугледару, Кремінної і Куп'янська. Втім, малопомітним з точки зору територіальної видається це поки що їхні спроби наступу і дуже відчутним з точки зору їхніх втрат. І разом з тим з'являється новий дедлайн від Кремля про те, як вони хочуть захопити всю територію Донецької, Луганської області. Тепер вони поставили дедлайн 31 березня. Так от, власне, чи є у вас вже зараз розуміння, який же ж був задум у цього їхнього аля наступу, тобто проміжні якісь його підсумки, можемо зараз якось окреслити? Ну, ви знаєте, те, що він почався давно, ну, умовно давно, хтось каже там місяць тому, хтось каже там 10 днів, 2 тижні, я думаю, що це не так суттєво, але справді він об'єктивно почався. І це дуже легко спостерігається у щоденних зведеннях Генерального штабу, які фактично протягом останнього там місяця відносно саме напрямків удару, які намагаються, де російські окупанти намагаються продавити наші позиції, вони фактично не змінні. От вони почали, ну, по-перше, вони постійно обстрілюють уже багато місяців, постійно намагаються, знаєте, обстрілювати і кошмарити північну частину України, тобто це Чернігівську, Сумську область. От вони розпочали пробувати прориватися на Куп'янськ, оскільки для них це в Харківській області, це критично важливо з огляду вибудовування логістики. Вони так само намагаються продавити по лінії Сватово-Кремінній. Я, до речі, декілька разів був на цьому напрямку неодноразово і постійно маю контакт з хлопцями, так само, як і в Бахмуті, до речі, останній раз 17-18 січня там перебував. І тому для них сьогодні вкрай важливо, ну і, звичайно, Вугледар. Вугледар вже той Вугледар, який став героїчний Вугледар, де б'ється наша чудова і непереможна 72-га бригада чорних запорожців, і служить багато моїх товаришів, це справді герої. І ось цей Вугледар став могилою для 155-ї, бригади Тихоокеанської і для 40-ї бригади морської піхоти, де їх просто
знищили ці бригади, перестали існувати. По факту вони не існують. Пане Зоряне, давайте от ми на цьому поставимо три крапки, тому що хочу про Вугледар у вас детальніше розпитати, але тут я згадала, і ви так само згадали, про перші дні війни, які відзначив, зокрема, і Джозеф Байден у своїй промові. Та й взагалі зараз, от наближаючись до 24 лютого, ми всі в ці лютневі дні, наша свідомість буде підкидати нам флешбеки з минулорічних подій і спогадів про останні дні перед вторгненням і про, власне, перші дні отієї самої російської навали. Тут, повертаючись до розмови з Зоряном Шкіряком, знову ж таки на контрастах. Тоді, як ми, ну, з очевидних причин, на нас напали, ми захищаємось, максимально мобілізувались, рівень підтримки був надзвичайно і залишається надзвичайно сильним. Всі надзвичайно турбуються один за одного, як ти, як ви. Це найчастіша фраза, яку можна почути. На Росії, можна сказати, ситуація зворотня, тому що таке поняття, як волонтерство, там, в принципі, немає. Відсутнє. Немає. І вони не розуміють, як це і що це. А тому доводиться це виходити з того, що є. А що є? Тут я у вас хочу про Пригожина вже запитати, тому що за ним останнім часом, за його заявами, і діями, і рухами, дуже цікаво спостерігати. По-перше, це вже таке схоже на істерику, буквально крик такий. Дайте снарядів, буду ходити по кабінетах, навіть якщо до мене там кайданки вдягнуть і тому подібне. Ну, і а сьогодні взагалі ви вирішив особисто вивалити фото з просто такими, ну, таким килимом вбитих на українській землі вагнерівців. Фактор цього ПВК, на яке, напевно, робилася неабияка ставка в Кремлі. Що він по факту собою являє? Ну, ставка робилася, безумовно, тому що потрібно було комусь, ну, по-перше, хоч якось воювати. І тому була прийнята ідея цього ідіота з вербуванням зеків. І, в принципі, трупами зеків, оцих найманців, і вони пробивали собі дорогу і, до речі, намагаються пробивати і зараз. В той самий час його отака активність медійна, його абсолютна розхристаність, тому що він не вибирав жодних, ну, скажімо так, не ставив будь-яких моральних рамок і, скажімо, по відношенню до них, там, да, там, до керівництва їхнього міністерства вбивства і начальника Генштабу Герасимова не добирав якихось висловів. Ви пам'ятаєте прекрасно, що він на певному етапі дуже сильно піднявся, причому за короткий період часу. Поруч там були значить, в цій сходці і Суровікін, і Кадиров, і хто там, Аксьонов. До речі, цікаво, що ні Кадирова, ні Аксьонова, ні самого, звичайно, Пригожина, ні навіть Собяніна не було на оцьому так званому на оцьому дійстві, на оцьому черговому, як я вже сказав, шабаші. А чому? От, відлучили від тіла? А от я думаю, що це такі перші дзвіночки. Вони занадто багато собі почали дозволяти. І, безумовно, от той корінний, умовний, да, там, генералітет на чолі з Герасимовим, його генералами, і, безперечно, цьому вже відбитому, значить, тувінцю і любителю усілякого потустороннього шаманізму Шойгу, звичайно, вони стали перед певним вибором. І багато хто сьогодні із експертів, до речі, не тільки в Україні, а взагалі в світі, схильні до того, що саме з 10 на 11 січня, коли, власне, Путін прийняв рішення про повернення Герасимова і фактичне відсторонення Суровікіна, відбувся такий внутрішній міні-переворот, і Шойгу з Герасимовим просто, ну, скажімо так, десь нагнули свого царька.
І пояснили йому, що от такі от речі неприпустимі. Пригожин став просто небезпечний. До речі, його вб'ють. Це я вам гарантую. Раніше чи пізніше це станеться. Він підписав собі смертний вирок. Я в цьому особисто не сумніваюся. Коли це буде? Пізніше, раніше? Яким чином це здійснять там російські спецслужби або ж там представники якихось вбивчих загонів російського генералітету? Це питання номер два. Але сьогодні справді цей конфлікт вийшов уже на такий щабель, з якого спригнути вже неможливо. От і тому зараз ви бачите, що ні Кадиров, ні той же ж там Суровікін нічого в цьому сенсі не коментують. Пригожин залишився один, і зараз він намагається бодатися і робить це з такою, бачите, подвійною активністю. А тут небезпека для Путіна насправді в тому, що от якраз Пригожина і його криваву банду підтримують оці от ультрафашисти. Тобто і ультрафашистські російські воєнкори, і взагалі оця от така радикально фашистське угрупування, як і у там в цих військо безпосередньо в цьому ЧВК, так і взагалі на території Росії. Тому вони вбачають в ньому абсолютну загрозу. І намагання його знищити, в тому числі, як я вже сказав, знищити фізично, сьогодні об'єктивно вони у себе в голові вже виношують. Тому Пригожина дуже сумна доля чекає найближчим часом. Закономірно, можливо. А як? Закономірно. Закономірно, звичайно. Рідчайша сволота, кривавий ублюдок, і туди йому й дорога. Чим більше вони будуть між собою гристися, сваритися, різати один одного і вбивати, тим чистішою стане планета, і тим краще для нас. Для нас головне сьогодні, щоб одне з головних завдань, щоб у них всередині також відбувалися от ці процеси, які будуть розвалювати імперію зсередини. І ці процеси насправді вже активно тривають. Ви ж бачите, що там зараз уже всі підряд, всі, кому не лінь, намагаються створювати свої частні військові формування. А по суті, це не військові формування, по суті, це мафіозні формування, які ті, хто їх створює, уже забігаючи наперед, усвідомлюючи невідворотний розвал Росії, усвідомлюючи невідворотну боротьбу або ж навіть війну, як всередині за території, так і за ресурси, вже намагаються створювати оці свої мафіозні армії для того, щоб мати в подальшому певні якісь аргументи, які їм видається. Це насправді дуже добре, тому хай там ці щурі між собою гризуться, а нам важливо, щоб цих потвор не було на нашій землі. І я переконаний в тому, що в цьому році будуть здійснені значні кроки для того, щоб нашу землю очистити від ворожої нечисті остаточно. До речі, одним словом скажу, якщо можна, відносно цього наступу, вже закінчу, так би мовити, підсумую в цьому контексті, то так, він фактично йде, цей наступ не має і не матиме успіх, він приречений. На превеликий жаль, стримування ворога дається нам важкою ціною, ціною і крові наших найкращих синів, але втрати просто не співставні. Наші героїчні воїни нищать таку кількість ворога, що навіть ви бачили, провідні світові видання написали, що втрати окупаційної армії тільки в цьому році, та вони перевищили будь-які навіть фантастичні очікування. Тобто їх лягають тисячі, і тисячі лягають щоденно. І тому сьогодні ті герої, які утримують
ворога на оцих найгарячіших, найважливіших напрямках, вони фактично створюють ціною своєї мужності, ціною своєї самовідданості, вони дають змогу створити Збройним силам України от той плацдарм і той резерв, який в подальшому очистить нашу землю від ворожої нечисті. І тому буквально молімося за них. Безумовно, щодня і так само з величезною вірою у кожного нашого воїна і кожну нашу захисницю. До речі, буквально за кілька хвилин розповім вам про найсвіжіше зведення, вечірнє зведення від Генерального штабу, про те, яка ситуація нині, станом на цей момент, у часі новин рівно о 19:00. Зоряна Шкіряк, радник міністра внутрішніх справ у 2014-2021 роках, сьогодні був з нами у марафоні «Незламна країна».